Зросла мінімалка, перерахували і пенсію. З січня 2021-го мінімальна зарплата в країні збільшилася до 6 тисяч гривень, а от найменша пенсія тепер 2400 гривень. Перерахували виплати непрацюючим пенсіонерам, які досягли 65 років та мають страховий стаж не менше 30 років для жінок та 35 для чоловіків. Більше про перерахунок розповість заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в області Наталія Корнічук. Вітаю вас. Січня розмір пенсії трошки збільшився. Розкажіть, будь ласка, кому перерахували і яким чином це робили? В першу чергу, дійсно, перерахували пенсію 65-річним пенсіонерам, жінки, які мають не менше 30 років стажу, чоловіки не менше 35 років. Оскільки мінімальний розмір пенсійної виплати в цієї категорії залежить від розміру мінімальної заробітної плати, це 40%, то мінімальний розмір пенсії для такої категорії становить 2400. Але все-таки є у нас відповідні категорії пенсіонерів, які отримують пенсію на рівні прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність з 1 грудня, складає 1769 гривень, тому саме ті пенсіонери, які не попали в категорію 65-річних і маючи необхідний страховий стаж, мінімальний розмір пенсії залишився на рівні 1769 гривень. Перерахунок було проведено непрацюючим пенсіонерам 65-річним, таких у нас в області практично майже 150 тисяч, і середній розмір підвищення склав 340 гривень. Для призначення пенсії за віком є певні зміни щодо трудового стажу. Розкажіть про це детальніше. Страховий стаж з кожним роком збільшується. Якщо в 2018 році достатньо було для призначення пенсії за віком 25 років страхового стажу, в 2019 році це вже було 26, в цьому році 28, в 2022 – 29 і так далі. До 2028 року, коли в 2028 році необхідно буде мати не менше 35 років страхового стажу, як для чоловіків, так і для жінок, для призначення пенсії за віком. А якщо у людини не вистачає страхового стажу, як діяти, що робити? Якщо особа має стаж в діапазоні від 18 до 28 років, право на пенсію наступає в 63. Тобто, якщо при наявності 28 в 60, при такому стажі в 63 роки. Якщо ж особа на сьогоднішній день має стаж від 15 до 18 років, право на пенсію набуде при досягненні 65 років. Але є ще можливість, таке поняття, докупити страховий стаж. Це через податкову службу, де розраховуються, проводяться відповідні розрахунки. Якщо недостатньо стажу, то цей варіант теж можливий. А яка вартість року трудового стажу приблизно або середня вартість? Давайте поговоримо за місяць. Розрахунок проводиться, виходячи з мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата 6 тисяч. Мінімальний внесок страховий – це 22% від мінімальної заробітної плати. Це 1320 гривень. І для того, щоб докупити стаж, ця сума ще збільшується на коефіцієнт 2. Тобто це – один місяць – 2640 гривень. А чи заплановані ще перерахунки цього року? Перший перерахунок, який передбачається і на сьогоднішній день є проєкт постанови Кабінету міністрів, це проведення індексації пенсійних виплат з 1 березня. Планується на 11%. Постанова буде підписана органами Пенсійного фонду, буде проведено відповідний перерахунок. Далі, з 1 липня також передбачається встановлення доплати для осіб, пенсіонерів у віці від 75 до 80 років у розмірі 400 гривень, оскільки 80-річним доплата в розмірі 500 гривень проводиться ще з минулого року, з 1 квітня минулого року. І ще з 1 липня і з 1 грудня планується підвищення розміру прожиткового мінімуму. З 1 липня прожитковий мінімум збільшується до 1854 гривні і з 1 грудня до 1934.
Тому у зв'язку із зміною розміру прожиткового мінімуму будуть проведені відповідні перерахунки. Це мінімальний розмір пенсії за віком, всі підвищення, надбавки, які залежать від цього розміру. Дякую вам за те, що сьогодні до нас завітали. Про перерахунок пенсій, що зробили на початку цього року, розповіла заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в області Наталія Корнічук.